Подивись, да, які метаморфози відбуваються. Сьогодні люди, які навіть там в 2014 році казали про єдиний народ, русські пісні поють, і ми ж спортсмени, да, всі, от, типу, от Росія, Україна на соревнованнях в місті, сьогодні вже так не кажуть. Вони не кажуть це не за те, що вони бояться там, за своє життя. По факту їхньому життю нічого не загрожує. Вони кажуть, тому що вони змінилися. Російські ракети. С-300 змінили їхнє уявлення про Росію. І зняло ту маску відвічну, типу з Росії, маску старшого брата рікавого. Так буде. І Україна буде потужна держава. Я бачу плюс-мінус Україну, знаєш, як Ізраїль на Далекому Сході, от так, на Ближньому Сході. От так.